душі кожної людини живе маленька дитина, яка цілий рік чекає зими, аби погратися в сніжки, покататися на санчатах або зліпити щось зі снігу. Тому я пропоную сьогодні дізнатися, що з цим природним матеріалом роблять миколаївці. Сніжки ігрались. Конечно, детки хоть покатаются на саночках, да, полепят снежочки. Снегурки были, коньки еще такие детские. Но это детство было. Я играю с друзьями в снежки, хожу на каток на советскую и люблю снеговиков с друзьями. Это три круга. Пуговицы, метла, перчатки, шляпа, шарф, нос морковный. У нас дома дети вчера поставили такого снеговика. Да, прекрасно. Вони це роблять стихійно, їм це подобається. Це генетична пам'ять. В дитинстві грали в сніжки, ліпили снеговиків. Було все дуже класно. А зараз вчора класно було, сьогодні йдеш і думаєш, як би тільки не промочити ноги і не заболіти. Я слежу за прогнозом погоди, да. Так що діточки ще успіють нагулятися. Завтра теж обіцяють сніг. В країнах, де більш сурові зими, проводять фестивалі льодових і сніжних скульптур. На них створюють десятки, а то і сотні композицій. Для виготовлення подібних шедеврів, в залежності від розмірів, потрібно від 3 годин до декількох днів. В Миколаєві теж є талановиті люди. Так, у 2015 році художник Дмитро Сліпуха у своєму дворі створив скульптуру овечки, а у 2016 році в дитячому містечку Казка він організував тимчасовий парк снігових фігур. До цієї задумки на допомогу майстру долучились інші небайдужі творчі особистості. А ось, що з цього вийшло. Беріть дітлашню родичів та друзів і гайда на вулицю. Ловіть приємні миті та запас позитиву на цілий рік.